говорить. Антон, привіт. Скажи, будь ласка, що відбувається, ну це про те, що відбувається в кулуарах, це буде друге запитання, а перше запитання взагалі, як там атмосфера, що витає в повітрі? Я зараз, одну секунду, я зараз відійду, тут надто голосно стало. Хотів вам показати коротеньку, таку провести коротеньку екскурсію кулуарами Верховної Ради, як це виглядає. Щойно голосував, і депутати вийшли на спілкування з журналістами. Зараз покажу вам, хто де. От тут от поруч зі мною, бачите, журналісти атакують Андрія Тетерука. Там далі був Антон Геращенко, але вже втік. Щойно те, з чого ми почали, це був брифінг нової комісії Верховної Ради, яка буде займатися, вибачте, контролем за розслідуваннями злочинів Майдану проти активістів Майдану. Оскільки ці розслідування поки що тривають не надто активно, якщо чесно, і, власне, в цьому є головні претензії до генпрокурора Яреми. От про це, власне, сьогодні і говорили. Точніше, говорили навколо. Це було не на засіданні самої Верховної Ради, але це все було в кулуарах, і це все було під Верховною Радою. Розкажу вам трошечки, з чого почався день, і знову ж таки покажу. Все сьогодні будемо ілюструвати. Показую зараз, залишився. От так виглядає площа перед Верховною Радою. Ви бачите, там є лише одиночний пікет. Хлопець стоїть один з плакатом, на ньому написано, ви точно не бачите, що саме, але я вам розкажу, там написано «Liars, you kill my country». Тобто, брехуни, ви вбиваєте мою країну. Так написано на плакаті цього хлопця, він стоїть там один з самого ранку, в нього одиночний пікет, а решта людей стояли там лише до початку засідання. Власне, там сьогодні було десь, можливо, десь 20-30 вже традиційно активістів громадянських ініціатив, і в тому числі реанімаційного пакету реформ, які нагадували про закони 16 січня. Вони вже щодня фактично стоять під Верховною Радою з якимись своїми ініціативами. Також сьогодні приїхав автомайдан. Щоправда, дуже дивна ситуація з автомайданом. Машин було дуже багато, але мені ні з ким не вдалося поспілкуватися, оскільки перед всіми цими машинами була лише одна людина, яку я знаю, яка автомайданівця. Так, це був Сергій Коба, вже трохи, я б сказав, скандально відомий. Так, лише з ним спілкувалися журналісти, але й вони так щільно його обступили. Я, власне, туди не став вже лізти. Так, дуже хотів побачити когось з активістів автомайдану, які були до того, які були, власне, активними учасниками подій 16 січня минулого року, і через яких, власне, прийняли цю заборону рухатись колонами по 5, більше ніж по 5 машин. Але нікого так і не вдалося знайти. Люди, які приїхали разом з Сергієм Кобою, я поспілкувався, вони кажуть, що вони приєднались до автомайдану буквально нещодавно. Трохи дивує мене, оскільки в той час рух автомайдан був надзвичайно потужний і дієвий. І навіщо приєднуватись до автомайдану зараз? Ну, в мене особисто виникають якісь такі питання. Я не зовсім розумію, чим займається зараз. Але отака була історія. Так, було, окрім Сергія Коби, ще двох активістів, я побачив, які сказали, що приєдналися зовсім нещодавно і не знають про події 16 січня і взагалі, з чим займався автомайдан рік тому. Тепер щодо самої Верховної Ради. Сьогодні зранку почалась 8-година уряду. Були виступи міністра оборони Полторака, міністра фінансів Наталії Яресько і також міністра економічного розвитку, але він швидше відповідав на якраз на питання, виступу як такого не було, пана Абрамовичуса. Так от, пан Полторак одразу заявив, що він не збирається тут надавати якісь накази як міністр оборони з зали Верховної Ради в прямій трансляції. Він сказав, що НАТО зраділи б цьому в Москві, якщо б він це давав в прямому ефірі. Тому він зосередився більше якраз на розповіді про харчування армії. Ну і, власне, коли там йому вже задавали питання, коли перейшли до самих запитань до уряду, він вже розповідав трохи більше. Були сумніви в радикальної партії Ляшка щодо забезпечення армії всім необхідним під час мобілізації. Тобто всіх мобілізованих вчора
пообіцяли забезпечити всім необхідним ще до того, як вони потраплять в зону проведення так званої антитерористичної операції. Сьогодні міністр Полторак ще раз запевнив, сказав, що мобілізувати будуть поступово. В них є вже резерв 30 тисяч одиниць комплектів і продовжують працювати на виготовлення цих комплектів одягу і засобів безпеки, власне, для бійців. Тому буде все необхідне, запевнив міністр, і буде поступова мобілізація, якраз поступово будуть забезпечувати. Потім щодо виступу пані Наталії Яресько, дуже змістовний був з одного боку, але дуже емоційний з іншого боку. Пані Наталія дуже емоційно відреагувала на події в Верховній Раді і, власне, небажання депутатів голосувати за приватизацію державних підприємств. Вона сказала, що тоді, якщо ви просто заперечуєте все це, то, будь ласка, запропонуйте якийсь механізм фінансування в бюджет, тобто надходження коштів до бюджету, а не просто заперечуєте все, що пропонує уряд. Це викликало таку собі реакцію неоднозначно в депутатів. Депутати зрозуміли, що дійсно це є така невеличка маніпуляція з боку міністра, але з іншого боку всі розуміють, що Наталія Яресько доволі, поки що в неї так є цей кредит довіри, я б сказав, так, і вважають дуже фаховим міністром, дуже кваліфікованим, і кажуть, що висловлюють свою довіру депутати з місця, але питання є щодо наповнення бюджету, щодо приватизації держпідприємств тощо. Такі самі питання були, власне, і до пана Абрамовича, бо саме він представляв в Верховній Раді вчора цей проект приватизації держпідприємств, який не вдалося схвалити. Тепер, власне, година питань за уряду закінчилась, і в залі Верховної Ради оголосили перерву на прохання лідерів фракцій і на консультацію якусь, тому зараз, вочевидь, триває консультація. Щодо чуток, майже чуток, сьогодні президент нібито пообіцяв внести до Верховної Ради проект закону про позбавлення депутатської недоторканності і так само недоторканності суддів. Ми чекаємо, поки ніхто не бачив цього проекту, поки це лише на рівні чуток, і в порядку денному нічого подібного немає. І, власне, в порядку денному немає нічого, за що б могли сьогодні голосувати взагалі-то. Зараз була година уряду, тепер має бути час для депутатських запитів, і зазвичай це така нудна процедура, коли депутати просто використовують трибуну Верховної Ради для звернень глядачам, швидше каналу Рада і для решти телеканалів, які транслюють. Так от, в цей час зазвичай в залі Верховної Ради залишається небагато депутатів, але сьогодні після цих звернень має бути також і доповідь голови Національного банку України пані Валерії Гонтаревої. Тому я сподіваюся, що депутатів буде сьогодні трохи більше в парламенті, що вони зараз не залишать будівлю парламенту, не повтікають і не буде такої традиційної порожньої п'ятниці в парламенті. Антоне, скажіть, будь ласка, а що за бійка там відбулася в Раді? Наскільки мені стало зрозуміло з відео, то бійка десь в секторі опозиційного блоку відбувалася. Оце потасовка. Так. Дійсно так. Я, на жаль, я не можу повідомити вам подробиць, оскільки сектор опозиційного блоку знаходиться просто під ложею преси, і нам фактично не видно все, що там відбувається, і звісно, що фотографи і оператори спробували максимально висунути камери з балкону і підзняти, тому журналістам точно не залишилось місця, аби подивитися, що там. Але те, що я зрозумів вже після, коли я побачив Олега Ляшка, який втікав з сектору опозиційного блоку з великим шматом, таким великим паперовим пожмаканим шматком якимось. Я зрозумів, що за спиною в опозиційного блоку висів якийсь плакат. Наскільки мені сказали люди, які його бачили до початку засідання, там йшлось про голосувальників за бюджет 2015. Тобто це було звинувачення, наскільки я розумію, від опозиційного блоку, чи то в бік уряду, чи то в бік депутатів, які підтримали бюджет 2015. Так от, пан Олег Ляшко на цей плакат накинувся, він його зірвав, за що опозиційний блок на нього
нього фактично напав. Така виникла невеличка суперечка. Підтягнулись депутати з Народного фронту відстоювати свого партнера по коаліції, і власне через це і була штовханина. Але я б не сказав, що це була бійка. Це була дуже дуже коротка штовханина. Швидше набігло депутатів, і на жаль, це. Тут є ще одна проблема, насправді, в парламенті щодо поваги до людей, які виступають, до цього бажання слухати або властивості слухати і чути, про що говориться в парламенті. Якщо чесно, через галас в самому залі ви, мабуть, на трансляції чуєте набагато більше, ніж журналісти в залі, і точно більше, ніж депутати. В самій парламентській залі стоїть дуже, дуже великий галас. Депутати ходять по залі і постійно розмовляють між собою доволі голосно, і, власне, ці суперечки так само виникають. Дехто з депутатів надто буквально сприймає цей порядок денний, що година запитань до уряду, і приходить задавати запитання особисто. Відволікають прем'єр-міністра і міністрів, власне, від запитань решти депутатів, і виникає непорозуміння. Міністри не чують, про що питають депутати з залу в мікрофон. Вони відповідають не зовсім про те, або не зовсім відповідають. Власне, це все створює такий безлад трохи в парламенті, і почути, про що йдеться, не завжди в залі парламенту можна, якщо чесно, якщо ти перебуваєш на ложі преси. Скажи, будь ласка, стосовно Валерії Гонтаревої, коли вона виступатиме, як ти гадаєш? Чи виступатиме взагалі? Ну, що вона виступатиме, принаймні, так, всі чекають саме на цей виступ, і всі сподіваються, що вона таки виступатиме. Його вже, нагадаю, переносили два рази, обіцяли, що виступ буде в середу, потім в четвер, і тепер вже п'ятниця, він нарешті стоїть в порядку денному, але в порядку денному навпроти виступу Валерії Гонтаревої не зазначений час. Сьогодні порядок денний є лише до першої години дня. Він починався з повноцінної години уряду, потім депутатські запити, і потім просто стоїть виступ Валерії Гонтаревої без зазначення часу, коли почнеться, і потім завершення засідання. Так що я сподіваюся, що все ж таки сьогодні ми побачимо голову Національного банку і почуємо якісь пояснення щодо курсу національної валюти, щодо ситуації, яка складається з приватними банками, які лопають один за одним. Тому дуже-дуже багато депутатів є запитань, насправді, до голови Нацбанку, і сподіваюся, що буде нагода задати їх, принаймні, депутатам, не журналістам, але нам почути. Скажіть, будь ласка, і останнє, мабуть, запитання. Яка вірогідність того, що сьогодні буде розглядатися законопроект стосовно депутатської недоторканності та суддівської недоторканності? Я не оракул, я не можу казати, які. Якісь такі речі. Тобі, наскільки я зрозумів. Так, дивись, в порядку, я поясню. Ситуація така, в порядку денному цього немає. В порядку денному немає взагалі розгляду жодного законопроекту на сьогодні. Але зараз голови фракції попросили перерву, і вони збираються. Це означає, що порядок денний може бути змінено. І якщо повернуться депутати після цієї перерви в залу і проголосують про зміни до порядку денного, поставлять розгляд якихось законопроєктів, то тоді, можливо, будуть розглядати і президентську ініціативу. Крім того, заява, що президент подасть, ще не означає, що президент вже подав. Друге, що президент подав і парламент має розглянути сьогодні. Але, звісно, на все це має бути просто політична воля. Це було б дуже-дуже символічно розглянути питання депутатської недоторканності саме 16 січня, саме в день, коли рік тому голосували диктаторські закони. І фактично це було б дуже символічно, я думаю, і дуже вдалим політичним рішенням це проголосувати в залі сьогодні. Але подивимось, ми залишаємося в Раді, ми нікуди не йдемо, ми слідкуємо за депутатами, продовжуємо опитувати їх, що змінилось за цей рік в парламенті. Так що слідкуйте за нашими включеннями і за відео, яке з'явиться трохи згодом. Дякуємо, Антон. Чекатимемо на твої включення. Скажи, будь ласка, коли Рада мала розпочати роботу? О 12-й годині, так? І, наскільки я пам'ятаю, за поданням, здається, радикальної партії.
От я чесно цього не скажу, оскільки, як я вже казав, надто галасно в залі парламенту. І тому ви чуєте все, що вам кажуть в мікрофони, а ми чуємо загальний шум. Я не почув, коли має завершитись перерва. Зрозуміло. Дуже дякую в усякому разі. Залишайся на місці і повідомляй нам найсвіжішу інформацію.